А зараз долучаємо до ефіру Руслана Музичука, речника Національної гвардії України. Пане Руслане, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий ранок, слава Україні. І героям слава. Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на ділянках фронту, які боронять бійці Нацгвардії України? Цієї доби, бачимо, відбулося 167 боєзіткнень зафіксовано, і найактивніші напрямки – це зараз вже впродовж деякого часу бачимо саме Донеччина, і останні дні – це безпосередньо Курахівський напрямок і Покровський напрямок, де противник намагається атакувати найбільше. Саме на цих двох напрямках, бачимо, відбулося майже половина боєзіткнень за цієї доби, і більшість з них – це все-таки зараз Курахівський напрямок. За останні тижні, бачимо, зроблена велика робота для того, аби сповільнити просування ворога на Покровському напрямку, тому що досить активно ворог намагався штурмувати саме цю ділянку фронту. Ну і останній час бачимо, що противник намагається досить активно діяти саме на Курахівському напрямку. В першу чергу це штурми груп піхоти. Тут ворог зараз, ми бачимо, не досить багато також застосовує бронетехніку, проте досить активно застосовує артилерію, мають місце авіаційні удари, і цієї доби, зокрема, на цьому напрямку також їх було досить багато. Більше 90 авіаційних ударів взагалі протягом доби, і Покровський, і Курахівський, і Турецький напрямок, і Харківщина – це саме ті ділянки, де ворог намагався найбільше завдавати авіаційних ударів. Що стосується також лінії фронту, то ми бачимо те, що противник на Харківському напрямку намагається підтримувати свою активність, підтягуючи постійно підрозділи, свої резерви, зокрема на північне прикордоння, намагається прощупувати оборону наших захисників. Зокрема, за останні кілька днів є певна активізація в районі населеного пункту Тихе, тобто мова не йде про велику кількість боєзіткнень, проте ті, скажімо так, переміщення противника і ті спроби штурмових дій по цій ділянці фронту вони також відмічаються, але і наші підрозділи, і інші підрозділи Сил оборони роблять усе можливе для того, аби протидіяти спробам ворога по всій лінії фронту, незважаючи на те, що її протяжність досить велика. Пане Руслане, от щодо Харківського напрямку, там ворог намагався прорвати нашу оборону в районі прикордоння, і бійці Нацгвардії зафіксували наступ за застосуванням важкої техніки. От те, що я спостерігаю, що все частіше ворог використовує живу силу без броні. Це говорить про те, що ресурси ворога вичерпуються? Що стосується, зокрема, Харківського напрямку, то і два тижні тому, зокрема, ми бачили, були дві спроби великих, скажімо так, колон техніки, де було застосовано більше 6 одиниць бронетехніки, зокрема, і танки, і БМП противника. І противник зазвичай намагається підкріплювати такі наступи, розраховуючи на раптовість атак. І друге, зазвичай передують таким наступом саме підтягнення резервів противника. Це, зокрема, і танкових підрозділів, мотострілецьких підрозділів, які, скажімо так, посилюють угрупування на тій чи іншій ділянці фронту. І таким чином, маючи свіжі сили, свіжі резерви, противник намагається проводити такі наступальні дії, пробувати пробивати оборону. Але бачимо те, що навіть по цій ділянці фронту та робота, яка проведена нашими підрозділами, зокрема із моменту активізації на цій ділянці з травня місяця, вона дає змогу знищувати такі сили противника і навіть колони техніки. Такі вони знищуються досить швидко у взаємодії із підрозділами, які застосовують БПЛА, із артилерійськими підрозділами. І дійсно ті групи піхоти, які здебільшого і проводять штурмові дії на цій ділянці, вони також знищуються всіма засобами. Бачимо те, що для того, аби забезпечити просування груп піхоти і іноді підвозити логістику на цій ділянці, то противник застосовує легкогабаритну автомобільну техніку, мотоцикли і техніку типу багі. Минулого тижня ворог вів штурмові дії на Куп'янському напрямку в районах сіл Синьківка, Степова, Новоселівка, Піщане. От як оцінюєте наступальний потенціал ворога на цій ділянці фронту? Які підрозділи вони там мають і кидають в бій?
Щодо Куп'янського напрямку, то відносно за останній місяць ми бачимо, що є також певна активізація, і противник намагається штурмувати позиції наших сил, зокрема в районі Сіньківки, в районі Стельмахівки були досить активні спроби штурмів навіть за останні дні. І тут противник також зосереджує і свої танкові підрозділи, мотострілецькі підрозділи, намагаючись просуватися, штурмувати наші позиції. Звичайно, що ті точки удару, ділянки, де противник зосереджує свої зусилля, він це робить вже досить тривалий час, намагаючись просунутися і до водного бар'єру, до річки Чорний Жеребець, зокрема. І таким чином, тримаючи напругу по всій лінії фронту, тому що і та активність противника, який він має по півночі Харківщини, і те, як за останній час певною мірою виросла кількість боєзіткнень на Куп'янському, на Лиманському напрямку, воно по суті противник виконує задачу, намагається і розтягувати сили по Харківщині, намагається тримати в напруженні лінію фронту на цій ділянці. У результаті штурмових дій окупанти змогли просунутися на північ від Часового Яру в районі села Калинівка. От проте просувань у самому місті не зафіксовано. Скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося все-таки стабілізувати ситуацію на цій ділянці? Протягом часу, коли відбуваються штурмові дії, зокрема і на Часовому Яру, бачимо, що окрім тих лобових атак, які противник намагався проводити зі сходу, то дійсно із півночі були досить активні спроби штурму, і її головною метою було саме перейти канал, і тут противник намагався зосереджувати також свої сили, дуже велику кількість піхоти, і ті підрозділи, які виконують тут задачі, їхньою головною задачею також було не допустити концентрації сил на цій ділянці. Тут досить активно працювали підрозділи, які використовували FPV-дрони, і це в першу чергу вони і в тандемі з розвідниками виявляли завчасної позиції противника і ті групи і колони техніки, які могли тут пересуватися, накопичуватися. І бачимо те, що навіть коли противник мав певний успіх і відносно деяких позицій на цій ділянці фронту, то він не мав змоги закріпитися саме завдяки тому, що тут активно працювали наші підрозділи БПЛА. І, звичайно, це також в подальшому була посилена робота артилерійських підрозділів, які вибивали противника з цих ділянок. Ну і в районі південно-східніше, південніше Часового Яру, по суті, навіть в серпні місяці була аналогічна ситуація, де противник також намагався штурмувати південніше Часового Яру. Пане Руслане, перед тим, як ви доєдналися до нашого ефіру, був матеріал нашого воєнкора Станіслава Кухарчука, і він, власне, показав одну з позицій наших оборонців, по якій ворог скинув кап. А скажіть, будь ласка, яка взагалі інтенсивність використання авіації ворогом на лінії фронту? Цієї доби противник завдав більше 90 авіаційних ударів і ще більше кабів було скинуто, тому що один авіаційний удар він може скидувати декілька кабів. Звичайно, що головною ціллю таких ударів в першу чергу є знищення позицій, укріплених районів, нанесення ударів і навіть по населених пунктах в прифронтовій зоні. І ми бачимо те, що дійсно досить активно противник застосовував авіацію саме і по Харківщині, зокрема під час активізації наступу на півночі Харківщини. І зараз так само противник намагається руйнувати ті укріплені позиції і наносити удари по ділянках, які отримують наші захисники, це і на Курахівському напрямку, на Покровському. Дійсно, що перевага ворога в повітрі, він її намагається досить активно використовувати, і це одне із тих питань, над яким працюють і зараз сили оборони, керівництво держави, для того, аби мати засоби, мати змогу нівелювати цю перевагу противника в авіаційних засобах. Пане Руслане, ще хотілося б поставити вам багато запитань, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.